Парі матч. Заряджений перемагати. Чаю. Гаркова, і сейв. І можна виконати зараз 1-1. Севракша може прострілювати, є простріл. Проте саме і футбол Моло є можливість зараз зробити рахунок 4-2, якби не Агарков. Тим м'яч Агарков, тим самим дозволяючи провести атаку футболістам. Моло, передача і забивають футболісти футбол Моло. Дмитро Олещенко відзначається на 20-й хвилині. Олександра Півна. Севракша, простріл. Простріли, можна зараз забити в цьому епізоді. Непогану шанс. І ударна. Перший фол. Зробила. Сіроя Україна. Зала чисто і залишається ще футболісти футболу. Фіка рятує. Ось тут втрачає м'яч футболісти Royal Credit і забиває футбол Мола. Ось, будь ласка, 4-3. Ось там він флеш. Дмитро Олещенко вже визначається на 35-й хвилині. Продажу Гарського футболу можна буде зараз витримати контратаку, не втриматися. Олещенко! І забиває! Єво! Немає голу, ні. А зараз добивання! Зараз постійно рота можна забити і момент буде.
Парі-матч. Заряджений перемагати.